З нагоди відзначення Дня Незалежності України на Закарпатті пройде виставка картин художників з усієї країни. Свої полотна представлять близько 60 митців. Відбудеться культурна подія на мистецькій платформі на базі Закарпатського обласного художнього музею. Ми тепер оновлюємо цю платформу. Ми її показали вже в багатьох місцях. Тобто вона і виїжджала, у Качеві була більшості разів там. Були і консульства брали участь в тому, що показували цих художників, які вже були просто як біженців. І тепер ми вирішили, що якраз до Дня Незалежності відкриваємо виставку на День Прапора. Виставка – благодійний захід, який покликаний зібрати кошти для підтримки ЗСУ. Всі роботи, що будуть представлені, можна придбати, а ціни визначили символічні. З художниками це вже проговорено, щоб можна було купити ці роботи. Звичайно, що це не будуть якісь астрономічні ціни, але такі, що чим більше ми продамо, тим більше ми зможемо допомогти Збройним силам України. Це і колектив наш музею це вирішив у співпраці з Національною спілкою художників. Підтримка війська через мистецтво – напрямок, у якому рухаються культурні діячі з початку повномасштабної війни. Тому художники з задоволенням відправляють свої роботи на виставку. Роботи зносять активно сьогодні, бачу, що і на телефон мені дзвонять, і зараз ми сформуємо цю виставку. Треба сказати, що наші члени не тільки картинами, наш член спілки один на фронті, є велика підтримка і прийняли дуже багато, я просто зустрічав людей, котрі з України поїхали в скрутній ситуації. Платформа вже мандрувала містами Закарпаття та знайшла своїх поціновувачів. Платформа виставлялася вже в декількох містах. Недавно вона була в Мукачеві. Дуже гарна галерея Мункачегас. Тобто ми рухаємося, приєднуються все нові художники до нас зараз з Києва. Одна художниця так само буде брати участь в нашій платформі. Відкриють виставку 23 серпня о 16 годині. Триватиме вона до 8 вересня поточного року.